Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це гібрид дині Агасі F1. Також на упаковці має бути вказано кількість насіння в упаковці, номер партії. Дане насіння не є обробленим, запаковане та кінцевий строк його використання. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника та адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.